зони. Зі всіх зони. Зі всіх зони. Зі всіх зони. Зони. Согласен с предыдущим оратором. Зизи зона. Полностью зизи зона. Бригади творчих ініціатив ордену Зізі зони у особі герцога Дермаксена і лицаря Мальборійського та Великого каньйону відкритим зі всіх зон. Не треба нам ні.
знали, чого чекати. Кричали вітер, небо їм мати. Не варто, не варто, нас безнадія не псує. До того ж кожному мрія пасує. Не треба жодних наркотиків. Не треба? Курва матка. Краще, краще, найкраща школа, якби по-справжньому оцінити самого себе, це виступити на розігріві першого, коли ще публіка недостатньо п'яна, коли ще до тебе не було жодної музики. Тобто це найкраще. Це трошки десь в чомусь принизливо, тому що ще публіка не гаряча, не готова на розігріта, але вже з чіпіреними ногами, тобто, і вологим, і вологою серединою. От. Тобто це публіка, яку тобі треба потихенечку, так типу пальчиками, пальчиками, пальчиками. От. Але справа в тому, що в цьому теж є якесь цікаве. Тобто ти робиш, ти топчеш стежечку для тих, хто прийде на цю сцену після тебе. Але звук піздець хуйовий. Після цього виступу. Заєбісь! Зік-зік-зона, курва, зік-зік-зона, курва, зік-зік-зона. Сука, таке враження, блін, наче як це, блін, наче з порної вийшов, блін, реально, да, будь? Теж такий мокрий. Ну, ти ж, після п'ятої пісні. Ти ж, дядько, блін, не спав, блін. Коротше, ми, блін, реально порвали жопу, блін. Коротше, якщо ми дочекаємось виступу Ющенка, треба пить шампанське. Тож, з виступу до слова. І я прошу долучитися і почати співати пісні. Діджей, блін, хто там? Слава Україні, слава кожному з вас і слава мотоциклізму. Shadowing, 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 shad